11 травня, 1169-й день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я Єлизавета Цареградська. Доброго ранку. Пора відпускать. З таким лозунгом правозахисники та волонтери кампанії «Let my people go Ukraine» вийдуть сьогодні на акцію до 3-ї річниці арешту українського кінорежисера, сценариста, письменника Олега Сенцова. Вони будуть роздавати листівки та знайомити жителів та гостей столиці з долею українських політв'язнів. Зберуться біля головного виходу станції метро Хрещатик об 11:30. Наша знімальна група теж буде там. Сюжет про цю акцію дивіться у вечірніх випусках «Заман». Олега Сенцова арештували 10 травня 2014 року в окупованому Криму. Окрім нього, ФСБ затримали Олексія Чернія, Геннадія Афанасьєва та Олександра Кольченко. Усіх засудили за сфабрикованим звинуваченням у тероризмі до різних строків ув'язнення. На свободі зараз тільки Геннадій Афанасьєв. Співробітник СБУ був під будинком Павла Шеремета напередодні вбивства журналіста. Такі дані оприлюднили журналісти редакції громадського слідства «Інфо», які разом з закордонними колегами провели незалежне розслідування вбивства. Результатом став фільм «Вбивство Павла», який презентували у Києві. За словами авторів, вони одразу після аварії збирали матеріали з камер спостереження, опитували свідків та колег Шеремета. Деякі знахідки, за словами авторів, змусили інакше подивитись на офіційні заяви правоохоронців. Он проехал около 300 метров. И когда собирался повернуть налево, произошел взрыв. Журналистское расследование началось с детального изучения момента закладки взрывчатки. Именно тогда возникли первые вопросы к официальному следствию. Команда журналистов выявила как минимум 6 свидетелей, присутствующих на месте преступления. Ми б хотіли, щоб наша аудиторія, ви безпосередньо сприймали цей фільм як першу частину розслідування, тому що дуже багато матеріалів у нас в роботі, вони не увійшли сюди, і ще попереду ми працюватимемо далі, ще попереду багато роботи, тому що ми не опустимо рук і робитимемо це розслідування стільки, скільки це буде потрібно. Я сподіваюся, що найголовніше відреагує офіційне слідство на ті нові докази, здогадки колег журналістів, які сьогодні були оприлюднені не лише в цій залі, але й в ефірі, наприклад, громадського телебачення. Більше того, це вже інформація кількома мовами, і, мабуть, за таких умов буде гірше і складніше уникати офіційної позиції слідства щодо доказів оприлюднених сьогодні. Я думаю, что это отличная работа журналистов, расследователей, которые, безусловно, скажем так, как минимум оставляет много вопросов, на которые нужно отвечать и которые нужно задавать профильному органу. Привернути увагу до дитячого травматизму на дорогах – це мета загальнонаціональної акції «Здай кров, врятуй життя», яка проходить в Україні. Доброчинний захід в рамках Міжнародного тижня безпеки дорожнього руху відбудеться сьогодні в дитячій лікарні «Охмадит». Наші журналісти покажуть, як це відбуватиметься. Дивіться у денних та вечірніх випусках «Заман». Олександр Рибак, музикант білоруського походження, зіграв пісню «Джамали 1944» на скрипці. Норвезький співак став переможцем Євробачення-2009. Конкурс проходив у Москві. За його пісню «Фейрітейл» проголосували 700 тисяч телеглядачів. На своїй сторінці у Фейсбук Олександр написав, що просто любить пісню «1944», тому вирішив щось з нею зробити. Менш ніж за добу відео у мережі переглянули більше ніж 16 тисяч осіб.
На цю годину це все. Ефір телеканалу АТР продовжить програму «Уян Халким Уян» з Гульсум Халіловою та Лідією Полянською. Наступний випуск новин дивіться о 8 годині. Залишайтеся з АТР.